Як ставитись до моніторингу стану будівлі електронікою, наприклад, вібрація біля болтів чи волога в утеплювачі, враховуючи, що електроніка дешевша, які показники варто моніторити в житловій будові? Віталію, питання, скажімо так, я вважаю, що в приватному будівництві взагалі немає ніякого сенсу в цьому. Такі речі, вони важливі для унікальних споруд. Наприклад, унікальний ви зробили міст по новій технології, наприклад, от коли робили міст Патона, нова технологія, ніхто не знає, як воно буде служити, наскільки довго, і це експеримент, і треба слідкувати, і в такому випадку дійсно робити оцей от моніторинг, це реально можна. Чому це робиться на унікальних спорудах? Поставити саму електроніку – це не є проблема. Але люба електроніка потребує калібровки, слідкувати, щоб вона працювала. Тобто резервне живлення, обслуговування, спостерігання, обробка даних – оце більше витрати, ніж сама електроніка, розумієте? І якщо ви будуєте будинок для того, щоб в ньому жити, ну ви що, будете отак от сидіти і дивитися на на показники датчика по вологості в утеплювачі взимку? Ну, я умовно. Звісно, це може записуватися в базу даних, там кожну годину, або кожну добу, або один раз на тиждень, а потім зводиться в таблицю, робиться графік, діаграма, все це аналізується. Я все це розумію. Я не розумію, навіщо. Ну, навіщо? Якщо ми зробили розрахунок, і розрахунок показав, що стіна буде суха, що вона буде нормально працювати, ну, яка мені різниця? Зайшло 50 грам, вийшло 50 грам. Ну, і добре. Ну, знаю я, що зайшло, вийшло 50 грам вологи. Ну і що? По факту стіна суха, проблеми немає. Ну, живи щасливо. Ну, як по мені. От, а коли унікальна споруда, наприклад, там якісь, от є унікальні різьби, там своя індивідуальна форма, або там клін якийсь там унікальний, і ви не знаєте, як ця різьба буде працювати під час вібрації, під час експлуатації прольоту, ну тоді так, тоді бажано ставити датчики, слідкувати за цим там, і так далі. Тобто, коли це проходить етап експерименту, так скажемо, щоб слідкувати. Або якщо це якась унікальна споруда, там вишка висотою 300 метрів, і вам треба відслідковувати напруження в сталі, щоб це не перевищувало її міцності, там, і щоб вона, не дай Боже, не пішла в резонанс, тому що є електроніка, котра слідкує за тим, щоб споруда не пішла в резонанс, відслідковує. Тому так, все це потребує. Але це все унікальна споруда, унікальне рішення. Або режим експерименту.